Ми не знали, що в Україні так багато військових формувань. Це кажуть майже всі відвідувачі виставки шевронів, яка працює в Дніпропетровську в приміщенні Діорами. Експозицію вже назвали найбільшою в Україні, а збирали її ненавмисно. Майже всі шеврони – подарунки військових, які побували в куточку відпочинку бійців АТО на центральному Дніпропетровському вокзалі. Бойові та добровольчі, волонтерські та капеланські, стяги, кікімори, ящики з-під патронів. У цій експозиції унікально все – від кожної речі до власної організації. У центрі уваги – шеврони. Колекція зібралася за майже рік роботи куточку відпочинку для бійців на Дніпропетровському залізничному вокзалі. Вдячні за притулок і щедру увагу бійці залишали волонтерам шеврони на згадку. Тут пам'ятають першого дарувальника. Хлопець не знав, чим віддячити, тож просто відірвав з гімнастерки шеврон. За кожним експонатом окрема людська доля, іноді драматична. Тут представлено більше 500 шевронів, але наша колекція лічить більше 1000 шевронів. Але, ну, ми всього місяць готували цю виставку, це дуже мало, оскільки всі працюють, да, і ми волонтери в такому вільному режимі. Тут представлені і шеврони, і подарунки, які лишали бійці. Є оберіги особисті, є цікаві речі, ікони. Ідея показати зібрання людям прийшла до Наталі Хазан. Вокзальні волонтери радо погодились розлучитися з накопиченим добром, бо згодні люди мають бачити, хто їх захищає, та вивчати історію, свідками якої вони є. Втілення ідеї відбулося блискавично, підтримала Дніпропетровська облдержадміністрація. Радниця губернатора Ольга Горб і сама активний волонтер. Було прийнято рішення, тому що потрібно це показати людям, наскільки багато у нас воинов, насколько много людей как бы защищают нас. И поэтому мы эту идею поддержали и всегда очень рады видеть волонтеров в Днепропетровской администрации и готовы с ними реализовывать новые проекты. Я хочу завтра своих племянников сюда привезти, если в них будет час. Это очень полезная информация и для себя, и для тех, кто не воевал. Они должны знать правду, они должны знать, кто нас защищал. Неожиданно, что у нас столько шевронов в стране. Это такое змістовне для меня. Это поднимает патриотичный дух, и я думаю, кожен свідомий громадянин має знати про історію своєї країни. Да, нужно на протяжении всей войны, пока она длится, нужны такие акции, выставки, мероприятия, которые обращают внимание людей на то, что она продолжается. Люди гибнут, поэтому то сейчас немножко забыли, потому что у нас главная проблема на Востоке, а не в Києві. Виставка шевронів у приміщенні Діорами триватиме впродовж місяця. Головні експонати, даровані шеврони, повернуться на своє місце на вокзалі. А коли необхідність у куточку відпочинку для бійців відпаде, колекцію подарують музею.